Zaraz mamy taki absolutnie historyczny moment, żeby się współpracować i dobre sąsiedztwo dwóch krajów, dwóch narodów wzmocnić i zrobić taki polsko-ukraiński tandem, jaki będzie duże wagą i siłą w Europie. Пане Адамський, щиро вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякуємо за ваш час. Дякую за запрошення. Добрий день. Хотілося б почати з теми, яку доволі активно в лютому підхопили українські ЗМІ. Мова йде про соціологічне дослідження, проведене в Польщі, яке засвідчило, що дещо змінюється ставлення поляків до українців. Як саме? Змінюється, дещо погіршується. Так, в цілому поляки ставляться до українців добре, але є певні зниження симпатії до українських біженців. Чи ви відзначаєте, що міняються якось відносини між поляками та українцями, які перебувають у Польщі? Я можу почну з того, що загалом ставлення поляків до українців, ну і вже не кажучи про Україну, так і про її боротьбу проти Росії, дуже позитивне. І воно Польща завжди була одним з лідерів під час війни серед європейських країн цього позитивного ставлення. Натомість щодо українських біженців і мігрантів в Польщі, то дійсно, ну, я теж знаю ці дослідження, і там є деякі тенденції, які, щиро кажучи, для мене досить були очікувані, ну, але зараз просто вони вийшли в соціологічних дослідженнях. Що я маю на увазі? Ну, перш за все, з початку війни, ну, приїхала до Польщі величезна кількість українців. Якщо розумієте, поляки після війни, після Другої світової війни, вони жили, можна сказати, в мононаціональній державі. І там була маленька українська, білоруська, німецька меншина, але по суті для поляка було абсолютно очевидно, що всі мешканці Польщі говорять польською мовою, так, і мають, ну, скажімо, подібний побут, так, розуміють один одного. Останнім часом, я маю на увазі останні 10 років, приїхало дуже багато українців. Зараз на, по різних оцінках десь 3-4 мільйони, включаючи, враховуючи біженців, і це добре для країни. Натомість доходить час від часу до таких, я би сказав, непорозумінь на тлі побуту. Навіть не на тлі політики, але на тлі побуту, бо дуже багато українців, які приїхали до Польщі, вони це біженці зі сходу України. Досить зросійщені, так, ментально. Це, що я маю на увазі? Ну, зросійщені в уяві поляків. Говорять російською мовою, а не всі поляки розуміють, що так склалося в Україні, що частина України говорить в побуті російською мовою. І це таке здивування, як це вони утікають від Росії, так, руського міра, а самі розмовляють російською. Тобто фактор мови має значення? Я думаю, що так. Бо, ну, я теж, ну, живу в Польщі, спілкуюся не тільки з експертами, з інтелектуалами, але з різними людьми. І я звертав увагу на те, що чинник мови часом має значення. Причому не тільки я на це звернув увагу, але теж Голова Об'єднання Українців в Польщі. Пан Скурка про це недавно говорив. Але тут мова йде не тільки про мову, бо абсолютно теж, я думаю, переважна кількість Поляків все таки толерантно відноситься до російської мови, хоч вона, російська мова, м'яко кажучи, в Польщі сильно асоціюється вже з Росією, з Російською імперією, з політикою русифікації Польщі, з примусом вивчення російської мови після 45-го року, причому ніхто, в принципі, добре її і так не оволодів. Тобто вона викликає переважно дуже сильні негативні асоціації. Але маю на увазі теж, наприклад, скажімо, ну, такі звичаї ходити в хутрах, бути сильно так накрашеним, в дорогих машинах їздити, щось, що багаті люди в Україні часто роблять, а потім вони приїжджають до Польщі, теж такий природний механізм. Поляки думають, ну як це біженці, так, а такими дорогими машинами приїжджають, в хутрах ходять і так далі, а ми тут ледве кінці з кінцями зводимо. Я не кажу, що це поширене ставлення, але воно відчувається ніколи. І тому, я думаю, цей рівень, я би сказав, не стільки підтримки для приймання біженців в Польщі, але, бо він не понизився суттєво, але якщо поляків прямо запитати, чи їхня особиста така симпатія до біженців, вона опинилася на тому рівні, що рік тому, чи вона трошки знизилася, ну якщо прямо поставити таке запитання, ну то виходить, так, ну трошки знизилася.
Я хочу тут відзначити, що в самій цій соціології, з якої ми почали нашу розмову, не опитували конкретно, що бентежить так поляків в українських біженцях, але дійсно, наприклад, це дослідження цитувало видання «Речь Посполіта», і там також згадувався фактор умови. Пан Скурка, якого ви згадали, він звертав також на це увагу. Я хотіла б уточнити, наскільки можна говорити про те, що це ставлення змінилося до такої міри, що це могло би бути якимось дестабілізуючим фактором. Я поясню, коли стало очевидно, що буде ця велика гуманітарна криза після 24 лютого 2022 року з українськими біженцями, які виїжджають масово до Європи, висловлювалися в західних медіа побоювання, що може настати момент, коли українські біженці в різних країнах можуть стати не те, щоб проблемою, але фактором, який дестабілізуючі сили можуть використати для того, щоб ускладнити соціально-політичне становище в країні. Чи в Польщі є проблема, що це дійсно може перерости в щось значно гірше, ніж побутові непорозуміння? Ні, я не думаю. Абсолютно тут чесно кажу, що не думаю. По-перше, тому що це такі ці українські біженці або просто іммігранти дуже швидко все таки навчаються польської мови, розуміють, наприклад, певні польські обичаї, ну, наприклад, що в понеділях магазини закриті, бо в неділю не можна робити закупів, так? І магазини в Польщі не працюють. І ці такі побутові непорозуміння, ну, вони, мабуть, існують, але вони не будуть таким чинником. Якщо подивитися взагалі на цей рік відносин Польщі і України під час війни, то я можу собі згадати дві такі тільки ситуації, коли ця частина польського суспільства, підкреслюю, вона в абсолютній меншині, яка досить скептично до початку війни ставилася до України, почала голосно тут кричати, що ну, щось не так. По-перше, коли колишній посол України в Німеччині, пан Андрій Мельник, дав інтерв'ю і там порівняв Радянський Союз до воєнну Польщу. І це, ну, я скажу так, польські націоналісти чи народовці, як вони кажуть, дуже чутливі до питань історії. І то було таким чинником, який багато кого обурив, так? Це порівняння. А по-друге, справа того, що в польському селі переводів українською мовою буде, ну, впали обломки, скоріше, української ракети протиповітряної оборони. І Україна спочатку заявила, що це російська ракета, а було, я би сказав, ну, не було жодних доказів того, а радше були докази того, що все таки це українська. Причому ніхто не чинив жодних докорів України, що вона захищала своє територію. Таке нещастя трапилося, що ці обломки залітили до Польщі і вбили двох людей. Деякі високі українські посадовці зразу почали говорити, що це точно була російська ракета, і це викликало теж певне, я би сказав, роздратування. Але це ми вже перейшли над тим, і думаю, що таких інцидентів вже не буде. Натомість ну, ці справи побуту і того, що ну, там виникають часом якісь конфлікти, то завжди, я думаю, в будь-якій країні так би було. Зрозумійте одну справу. Якщо, наприклад, двоє Поляків почне якусь драку між собою, так, ну, вип'ють алкохол і побиються, ну, це завжди буде просто ну, така побутова драка. А якщо, скажімо, така сама ситуація виникне, але один з героїв буде Поляком, а другий з Українцем, то ktoś też zaczyna krzyczeć, że to jest na tli nacjonalności, tak? No to trzeba spokojnie do tego stawić się i nie wierzę w to, że rosyjska propaganda tu może coś суттєво zmienić. Warto zaznaczyć, że socjologia, jaka prowadzicie w Ukrainie wprzódz ostatniego roku, ona pokazuje nadzwyczajnie wysoki pozytywny poziom sprzyjania Ukraińcami Polaków, Polski, polskiego kierownictwa i dійсно za rok ta sytuacja nie zmieni się. Українці дуже шанують поляків, Польщу, польське керівництво за їхню позицію щодо російсько-української війни і допомоги Україні. Так, я можу це тільки підкреслити, ну, бо я вже під час війни багато разів бував в Україні. І ще до війни я відчував це загалом позитивне ставлення українців до поляків, ну, але зараз майже на кожному кроку можна це побачити. І це ж, соціологія це теж показує. Отож, президент Duda wyjawił się zgodnie z ukraińskimi socjologicznymi dosłidzeniami
najpopularniejszym liderom zachodniego świata. Тобто рівень симпатії до нього перевищив рівень симпатії до президента США Джозефа Байдена. До Поляків теж згідно з дослідженнями, які зробила моя установа і Українська соціологічна служба InfoSapiens, до Поляків має прихильне ставлення, позитивне, більш ніж 80% українців, а негативне менш ніж 0,5, тобто 0 в принципі. І це теж найвищий такий показник серед показників ставлення українців до всіх інших народів. Зараз маємо такий абсолютно історичний момент, щоб цю співпрацю і це добре сусідство двох країн, двох народів зміцнити і після війни ну, зробити такий польсько-український тандем, який буде ну, вже дуже вагомою силою в Європі. Зовсім нещодавно директорка Інституту демографії Елла Лібанова сказала таку цифру: 90% біженців, ну, припущення її, але тим не менше, не повернуться в Україну. Між тим, соціологія, яка станом на зараз проводиться в Україні, вона показує трошки інші цифри. Зовсім нещодавно було опитування соціологічної групи «Рейтинг», і воно показало, що половина з тих, хто виїхав, планують повернутися до України, але після закінчення війни, і лише 11% кажуть, що не планують повернутися взагалі. Як ви вважаєте, чи ті українські біженці, які вимушено виїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року, залишаться вони в Польщі чи повернуться? Чесно кажучи, це залежить від ходу війни. Якщо війна буде продовжуватися ще кілька років, я не виключаю навіть такого негативного сценарію, то я думаю, що ці люди, коли вивчать польську мову, отримають якусь стабільну роботу в Польщі, так? Ну, спокуси, щоб переїжджати до України, та спокуса не буде велика. Якщо натомість війна закінчиться, ну, скажімо, протягом кількох місяців, ну, то думаю, що все таки туга за родиною, за батьківщиною, за рідними, так? Плюс треба пам'ятати, що це часто родини, так, як і роз'єднання. Чоловік залишився в Україні, дружина з дітьми виїхала до Польщі, то тут ці родинні зв'язки переважать і ці біженці повернуться. Напевно для України було набагато краще, для української держави, щоб вони повернулися. Бо ну, треба буде відбудувати Україну, плюс ця утічка біженців, ну, це величезна демографічна втрата для країни. І тут теж маємо парадокс, бо для Польщі тут ситуація така неоднозначна. З одного боку Польща абсолютно зацікавлена в тому, щоб Україна швидко відбудувалася, так? І тому, в принципі, Польща теж зацікавлена, щоб ці біженці повернулися. З іншого боку, вони виконують досить важливу роль зараз на польському ринку труда. І якщо Українці повернуться до України, то постане питання, ну, або суттєво підвищити заробітну плату на таких посадах, або залучати якихось інших іммігрантів. А тут знову ж, ну, набагато краще інтегрувати українців, ніж, наприклад, мешканців Ближнього Сходу. Тому, я думаю, для польських політиків буде дилема. Пане Адамський, ще хотіла би трохи поговорити про те, як в цілому російсько-українська війна і, зокрема, її етап такий масштабний, який почався 24 лютого 2022 року, як це вплинуло на Польщу? Крім, звичайно, того факту, що Польщі довелося не просто прийняти величезну кількість українських біженців, але й також ставати такою трансферною країною, так, для українців, які їдуть кудись далі. Ну, по-перше, на початку це був шок, бо агресія Путіна нагадала Полякам про агресію Гітлера на Польщу в 39-му році, а потім на агресію Радянського Союзу, так? І вона якби викликала всі ці жахливі асоціації, які Поляки мали пов'язані з Росією і з російським терором, з російською чи там радянською окупацією, і була величезна теж симпатія, абсолютно величезна. І що важливіше, мабуть, навіть політично, було переконання, що це війна, то майже як війна проти Польщі, майже. Бо всі розуміли, я кажу зараз про політичні і майже всі інтелектуальні еліти, що це війна не тільки за територію, так, чи за знищення української державності, але це війна між деспотизмом і системою міжнародних відносин, яка базується на пошані до міжнародного права. Якщо
не дай Боже, Путінові вдалося б знищити цю систему, яка ґрунтується на міжнародному праві, тобто змусити Україну до передачі частини своєї території Росії або взагалі завоювати Україну, no to тоді теж безпека Польщі була б під величезною загрозою, бо виявилося, що норми не дають, не є постачиком безпеки. І плюс це byłoby zagrożenie dla Putina, щоб він спробував повторити таку політику, наприклад, щодо Балтійських країн. No i це by groziło вже Polsce прямо воєнним конфліктом. Тому всі polskie polityczne elity погодилися в політиці підтримки України. І тут майже ціле суспільство теж симпатизує на стороні України, симпатизує Україні. No bo це розуміють, що це майже як війна проти Польщі. І одна ще справа, бо в Україні, я це скажу, бо в Україні дуже часто якби люди не відчувають цього такого специфічного польського чинника. Але для Поляків це Українці, це і Україна, так, це окрема нація, так, окрема держава, добрий сусід, але є пам'ять, що колись то ми жили разом. Так? Ми зараз можемо бути добрими сусідами, але колись ми виховувалися, можна сказати, в цьому самому домі. Тобто ми жили на одному політично-культурному просторі. І через те в польській історичній пам'яті є стільки різних асоціацій позитивних, пов'язаних з Україною, з Білорусією, з Литвою, так? Що цей код, цей культурний код теж спонукає інтелектуалів і політиків до такої проукраїнської позиції. Чи правильно я розумію, що в такому разі можна і надалі сподіватися на ту монолітність і єдність щодо підтримки України, зокрема військової підтримки України, яку зараз демонструє польське керівництво? Думаю, що загалом так, але я скажу так, Польща має зараз досить суперечливі інтереси з Німеччиною щодо європейської безпеки, щодо європейської інтеграції. Це питання того, як має функціонувати Європейський Союз і як сильно треба підтримувати Україну. No бо для мене це абсолютно очевидно, наприклад, що канцлер Шольц не вірив в те, що Україна зможе оборонитися, не вірив в те, що Київ на початку війни оборониться. Не має сенсу якось ангажуватися сильно в оборону України, бо постачати їй зброю, бо вона і так впаде. Потім виявилося, що це була абсолютно хибна діагноза. Поляки мали рацію, коли говорили, що Україна буде оборонятися і оборониться. Але no, зараз ми бачимо все таке те, що завжди треба Німеччину пхати. А в цьому напрямку підтримки України, які ми б хотіли бачити. Плюс зараз будемо теж мати проблему, як просувати перспективу прийняття України до ЄС. No, я розумію, що Україна – це кандидат до ЄС, але це треба ще перемовини пройти. Так, політика підтримки України, вона залишиться, але наскільки польське керівництво буде готове конфліктуватися з Німеччиною, чи з Францією, no зараз воно готове. А чи в майбутньому так буде? У нас будуть вибори, парламентські вибори. І опозиція має шанси їх виграти. Так? Кожна команда трошки хоче змінювати курс також в зовнішній політиці. Так? І вони хочуть теж продовжувати опозиційні політики підтримку України. Але питання, чи матимуть стільки сили, аби витримувати, наприклад, певний такий тиск зі сторони Німеччини, Франції, так? No, щоб все такі певні справи в рамках ЄС треба між собою узгоджувати, no, то тут я не знаю. Я би хотів, щоб вони мали, але не маю такої твердої впевненості. На сам кінець я хотіла би поговорити трохи і про очікуваний візит президента США Байдена до Польщі. Планується він на 20-22 лютого. Чого в Польщі очікують від цього візиту? Тому що тут варто нагадати, що навесні 2022 року президент США Джо Байден також приїжджав до Польщі і виголошував промову, яка, зокрема, стосувалася і російсько-української війни. Чого чекаєте цього разу? No, я думаю, що ми чекаємо того, що він підтвердить, він це багато разів робив, так? Але що він дуже сильно підтвердить готовність обороняти не тільки Україну, але й принципи міжнародного права. І він дасть такий сигнал того, що США
najpotężniejsza держава у світі, буде надалі використовувати всі можливі засоби, аби стримувати Росію і аби допомогти Україні. І це абсолютно чіткий меседж. Мабуть, будуть ще якісь декларації щодо постачання додаткової зброї України, мабуть, будуть якісь політичні гасла чи політичні, може, меседжі спрямовані для Путіна, для Росії, бо треба розуміти, чому саме 21 лютого Байден має виголосити, наприклад, промову у Варшаві. No, 21 лютого Путін виголосив цю свою горезвісну промову про визнання ДНР, ЛНР, і він там таким ядом ненависті полів все, що пов'язане з Україною. І зараз ми розуміємо, що російські політичні еліти, для них дуже важлива символіка, бо вони можуть саме на цей період, на цей тиждень, а мабуть і прямо на річницю 24-го, готувати, наприклад, якусь або величезну провокацію, або навіть наступ, відволікуючи маневр, наприклад, зі сторони на Харків, чи щось вони хочуть якось Путінка. Маю на увазі, може захотити якось відзнати цю річницю. І тому, я думаю, візит Байдена був обраний саме на ці дні. Він дасть сигнал і Путінові, і Україні, і вільному світу, перш за все, Польщі і Полякам. Польща сприймає США як основного партнера і орієнтира от в питаннях безпеки всередині НАТО. Абсолютно, якщо так порівнювати тут із такими країнами, як, наприклад, Німеччина і Франція, які також в НАТО. Ні, ну, але то, знаєте, ну, Німеччина має хоч це заможніша країна і більш ніж 2 рази більша, ніж Польща, але вона має слабшу армію, слабше військо, ніж Польща. Ну, Німеччина може давати так озброєння, але вона не є настільки потужною, аби могла взагалі оборонити Польщу, тим паче, що є пацифізм серед німецького суспільства досить великий. Вони питають, а чому ми маємо ризикувати, так? Навіть я нещодавно читав опитування, що би німці зробили, якщо би Росія чи якийсь ворог напав на саму Німеччину, так? І там, я думаю, 10 чи 15% були готові брати зброю в руки, а багато хто хотів просто виїжджати до Голландії. Тому США і тому Велика Британія, тому англосаскі країни. Перш за все, плюс маємо дуже добрий досвід співпраці чудовий з Бałtami, з Чехією, зі скандинавськими країнами. Якоюсь мірою теж з Францією, натомість з Німеччиною маємо найбільше проблем в питаннях безпеки. Польща відчуває, що зараз паралельно з тим, як триває російсько-українська війна, вона також перебуває під загрозою, що Росія може утнути щось і проти Польщі. Ну так, суспільство відчувало таку загрозу на початку самої війни, але тоді політики думали, я думаю, навіть таким чином, що хай Росія тільки наважиться, то тоді буде війна Росії з НАТО і тоді Росія точно цю війну програє. Зараз це відчуття загрози сильно зменшилося. Ну, люди бачать і вони бачать, що російська армія навіть не може впоратися з Україною і з захопленням навіть анексованого Донбасу. Ну то як вона може наважитися нападати на Польщу? Що не означає, що не існує такої загрози, може не прямої агресії, так? Ну, бо дійсно Росія не має зараз чим, але провокації, якісь теракти, все можливо, що є в засобах російської гібридної війни. Ну, це не зникає. Плюс маємо Білорусь, яка по суті є країною під повним мілітарним контролем Росії. Ну і маємо цей нещасний Калінінградську область. Дякую вам, пане Адамський. Будемо сподіватися, звичайно, на перемогу України, яка Абсолютно. Означатиме також і безпеку для Польщі. Дякую вам за цю розмову. Дякую.